Хочеш миру? Готуйся до війни. Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс». Від ручних гранат до велосипедів. Від гвинтівок до автомобілів. Все, за що бралася відома британська компанія BSA, отримувала комерційний успіх. Сьогодні ми вам покажемо лише один з напрямків діяльності цієї відомої фірми, а саме пневматичні гвинтівки. Вітаю вас! Ви дивитесь «Арсенал». Теоретики і історики ламають списи у суперечках, що брати за початок пневматичної зброї. Духову рушницю з отруйними стрілами чи експерименти німецьких зброярів початку 16 століття, коли з'явився діючий прообраз сучасної пневматичної гвинтівки. Компанія BSA не була причетна ані до першого, ані до другого етапу розвитку пневматики. Але історію має не менш давню та різноманітну. Эта легендарная британская компания оставила свой след практически на всех этапах истории Британской империи. Рассказ про историю этой фирмы можно начать аж с 1689 года, когда королю Вильяму III надоела практика заказа военного вооружения в Голландии. И было решено разместить государственный заказ на 200 мушкетов в Бирмингеме, который исторически славился большим количеством оружейных мастерских, частных маленьких оружейных мастерских. Все это продолжалось до начала Крымской войны. Достаточно крупная и серьезная война, особенно для Британии. Поэтому уже работало не 5 мастерских, а 14. И вот эти 14 мастерских решили формально оформить свое сотрудничество в виде ассоциации оружейников Бирмингема. Поскольку компания была частная, зависела полностью от военных заказов, естественно, ее периоды процветания или, наоборот, упадка совпадали с историческими событиями, то бишь с войнами. Если Британия вела какую-то большую войну, соответственно, были заказы, и компания развивалась. Когда войн не было, компания искала иные пути для получения прибыли или вообще поддержания себя на плаву. Отже, кому війна, а кому і мать рідна. Комерція на воєнних діях стала початком компанії і довгий час була основним видом її заробітку. В такий період, міжвоєнний період, компанія BSA ізобрела велосипед. Як це не странно звучить, але велосипед в современной компоновке був изобретен именно на заводі BSA. До этого велосипеди представляли из себя очень неуклюжие технические объекты, состоящие из большого переднего колеса и маленького заднего. И на нем было очень опасно и трудно ездить. А BSA сделали его, скажем так, более человечным. Два равных колеса, цепной привод, и, в общем-то, он вышел с конвейера практически точно такой же, как он сейчас ездит по улицам. Кстати, именно BSA изобрели и складной велосипед. Для британской армии в Первую мировую войну они делали складные армейские велосипеды, которые успешно применялись на полях Первой мировой. Когда в Европе началась Первая мировая война, естественно, военные заказы начали поступать в больших количествах. И компания BSA опять была, в общем-то, на пике прогресса и процветания. Только в 2014 году, в начале Первой мировой, производство винтовок Lee Enfield возросло со 135 штук в неделю до 10 тысяч штук в неделю. Соответственно, можно посчитать, какое количество Lee Enfield было сделано за Первую мировую войну. В 1915 году на заводах компании BSA начали делать известный пулемет Льюиса, который оставил свой след на полях гражданской войны в России. Именно в период Второй мировой войны приходится расцвет компании BSA. В этот период на более чем 67 маленьких филиалов и предприятий работает суммарно 28 тысяч человек. Также более 25 тысяч станков, достаточно современных по тому времени,
было на этих заводах. То есть это было очень крупным предприятием. Также на заводах компании BSA производились пулеметы Браунинга и авиационные пулеметы Браунинга, которые устанавливались на Спитфайрах и Харрикейнах, которые, как известно, выиграли битву за Британию в 40-м году. Після Другої світової компанія почала активно пропрацьовувати цивільний ринок, зокрема і пневматичне зброя. Розважальна стрільба завжди була у шані на островах, тому прибрати до рук ще один з сегментів стрілецьких хобі – цілком логічний і закономірний хід комерсантів. А нашим глядачам черговий раз нагадаємо, партнером показу нашої програми є мережа магазинів зброї «Ібіс». Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс». Інформаційний партнер програми – журнал «Мир увлечений. Охота і оружие». Аби не влаштовувати калейдоскоп, ми взяли на один день лише два види пневматичних гвинтівок. БСА випускає в даний момент пневматичні рушниці двох основних типів. Це пружинні і так звані PCP, тобто рушниці з попереднім накачуванням повітря стисненого. Одним з найхарактерніших, точніше, однією з найхарактерніших властивостей саме зброї PCP можна назвати широку різноманітність технічних рішень, які прийняті під час виконання кожної кремовзятої моделі. Можна навіть помітити такий своєрідний розбіжність і плюралізм в поглядах видно конструкторів, які кожен раз, приступаючи до виконання нової моделі, починають її малювати ледь не з чистого листа. Ну, складається таке враження, в усякому випадку. Тому що дуже сильно відрізняються як і способи запирання, так і способи заряджання, так і безпосередньо виконання дуже багатьох вузлів БСА. Є болтові рішення, є рішення, де рычаг рухається по пазу. Самі різноманітні конструкції запобіжників. Єдине, чому БСА явно віддає перевагу, це вивішеному стволу і, ну, в принципі, якості самого по собі пострілу. Це зберігається від моделі до моделі. Системи з попередньою закачкою повітря нині наймодніший хід. Нічого не треба ламати, витягувати, докладаючи неабияких зусиль. За стрільця усе робить гвинтівка. Верніше, балон із стисненим повітрям, в якому закачано від 200 до 300 атмосфер. Винтовка имеет резервуар, в данном случае это БСА Super 10 Bull Barrel. Она имеет резервуар со сжатым воздухом. Резервуар выкручивается из винтовки и в него закачивается сжатый воздух. Собственно говоря, здесь используется именно энергия сжатого воздуха, которая накачивается в баллон. Когда мы взводим винтовку, мы взводим боевую пружину, которая, собственно говоря, небольшая по своему усилию и небольшая по габаритам, соответственно. Взводится ударник, который становится на боевой взвод. Когда же мы спускаем курок, у нас освобождаются ударники. Под силой этой небольшой пружины бьет по штоку боевого клапана. Что представляет из себя боевой клапан? Это саморегулирующийся клапан, который при каждом выстреле выпускает порцию сжатого воздуха в ствол, соответственно, разгоняя боеприпас, пульку. Як відомо, перш ніж кудись влучити, навіть з найкращої гвинтівки, треба її пристріляти. Цим ми зараз і займемося. Пристрілювати будемо гвинтівку BSA Ultra Multishot на 50 метрів. БСА Ультра Мультишот. Эта винтовка отличается от других типов винтовок тем, что это тоже система с предварительной накачкой
сжатым воздухом, но у нее очень интересная система взведения. Эта система позволяет одним нажатием пальцем взвести винтовку. То есть движение одно, и винтовка уже взведена и готова к выстрелу. Единственное, что для перезарядки следующей пули необходимо отбросить затвор и задвинуть его снова. Винтовка также выпускается с деревянным ложем, ложе исключительного качества. Кроме этого, эта же модель винтовки идет в продажу с синтетическим ложем. Тоже ложе очень удобное, очень эргономичное. Потуги стисненого повітря цілком вистачає, аби зробити 40-50 пострілів поспіль. Віддача, як така, фактично відсутня. Звук пострілу комфортний і не шокуючий. Що приємно дивує, чіткий і короткий передбачуваний спуск. Це дозволяє робити хороші серії. І якщо з'являються відриви, то це винятково з провини стрільця. Многие задаются вопросом, зачем пневматическому оружию, которое по нашим, скажем так, представлениям в тире маломощно хлопает, стреляет максимум на 15 метров, глушитель, саунд-модератор. Это устройство призвано снижать уровень шума, вызванный стрельбой. Дело в том, что в пружинно-поршневой пневматике глушитель является одновременно утяжелителем ствола, который при выстреле просто снижает колебания ствола. В пневматике с предварительным накачиванием объем воздуха, который выходит из ствола, существенно больше, чем в пружинно-поршневой пневматике. Поэтому выстрел такой пневматической винтовки по громкости можно сравнить с малокалиберной винтовкой, допустим, 22-го калибра. Інша мішень, така сама відстань, але зовсім інша гвинтівка та оптика. Цього разу BSA Scorpion. Модельный ряд винтовок представлен винтовкой BSA Scorpion. Эта винтовка отличается тем, что у нее вывешенный ствол, у нее нет встроенных саунд-модераторов. Также точно есть резервуар со сжатым воздухом, но только в данной ситуации резервуар не снимается с винтовки. У нее есть на конце резервуара специальный заправочный порт. В винтовке используется болтовой затвор. Винтовка однозарядная, то есть взводится затвор, вкладывается пуля, закрывается затвор, производится выстрел. Винтовка оборудована предохранителем. Предохранитель очень удобен, правым пальцем удерживающий руки, очень удобно делать выстрел. Ложа винтовки пластиковая, очень удобная, эргономичная ложа. Відомі нам з дитинства пневматичні переламки, з яких ми стріляли у стареньких тирах, тепер мають отакий модерновий надсучасний вигляд. БСА випускає пружинні рушниці найпростішої конструкції. Це переломні, так звані. Що з себе уявляє переломна рушниця? Вона не рухом однієї руки взводиться і заряджається фактично. В цей момент, коли ми перегибаємо ствол, тяга штовхає наш поршень, який стискає пружину, відходить в заднє положення, потім під час пострілу це рівно в зворотньому напрямку рухається. Під дією пружини поршень рухається вперед і відбувається постріл. На мій погляд, однією з найбільш цікавих рушниць у BSA є модель XL. Характерною особливістю її є дуже зручна пластикова ложа у цієї рушниці, яка дозволяє фактично дуже
зручно утримувати зброю під час виконання пострілу, пропускає різноманітні хвати, тобто дуже зручно те, що, наприклад, великий палець великої руки можна класти з однієї сторони ложа, можна охоплювати шийку, це дуже добре. При тому, при всьому габарити її дуже незначні. Рушниця є, напевно, найкоротшою переломкою в світі, не кажучи вже про те, що вона при цьому всьому має ще й модератор штатний, який встановлений, який виконує функцію як модератора, так і ваги певної, яка закріплена на край стволу і стабілізує під час пострілу рушниця. Для пружинних рушниць це дуже важливе і дуже цікаве рішення. Це найпростіший, але, на жаль, не найдешевший варіант гвинтівки компанії BSA з відкритими прицільними пристроями. Суперспорт модель, яка, виходячи з назви, спрямована все ж таки для спортивного використання в тірах, в закритих приміщеннях, для підготовки стрільців молодого віку і розрахована, тобто оптику на неї можна ставити, але оскільки вона оснащена вже відкритими прицільними пристосуваннями, то можна активно і широко використовувати для цього. Єдина порада. Користуватися для пружинно-поршневих гвинтівок стрілецькими ланцюгами замість станка. Адже струс гвинтівки відходу поршня відбувається ще до того, як куля полишить канал ствола. Власне, струсів відбувається не один, а два. Перший – коли поршень зривається з бойового зведення, а другий – коли він доходить до переднього положення. Досвідчені стрільці компенсують цей недолік одноманітністю хвату. Оптика, особливо на пружинно-поршневі гвинтівки, має декілька особливостей, які виводять її у розряд не самих дешевих задоволень. Головна причина – струс системи під час пострілу. Він має двовекторну спрямованість. Тому слабенькі приціли, що розраховані, приміром, на набій 22LR, якщо і не розваляться, то влучності вже не покажуть ніякої. Важливо не стільки побачити ціль, скільки мати уяву, куди саме влучить куля. Це по-перше. Для цього у приціла має бути певна кратність. В пневматиці використовується досить велика кратність, яка, як правило, перевищує кратність вогнепальної зброї. Тому що при вогнепальній зброї можна стріляти спокійно, і багато людей стріляє там, на 4 кратах, на 6 кратах, там 10 крат – це вже дуже добре, а у пневматиці це, як правило, 9 – це мінімум, а стріляють на 16, на 24 кратах, на 35 кратах в тому числі. Має значення стійкість до віддачі. Якщо говорити про PCP, то вони не вимагають ніякої особливої стійкості по віддачі. І, звичайно, що будь-який фактично приціл можна встановити на PCP, і він не розвалиться. Пружинна зброя вимагає вже більш серйозного підходу до конструкції приціла, і не кожен приціл зможе стояти на пружинній пневматиці. І існує ще третій фактор, який теж має дуже важливе значення. Це тип сітки, який використовується на оптичному приладі. Дуже часто це просто хрест, так званий дуплекс сітка. Коли ми просто бачимо точку, куди ми робимо постріл. Це зручно виключно в тірі і виключно при фіксованій відстані. Через те, що пневматична зброя має невеликі енергетичні можливості, куля летить по досить кривій траєкторії. І коли відбувається відмінність по відстанях, по яких ми стріляємо, тобто, наприклад, стріляємо одночасно чи по різних цілях на відстані 25 і 50 метрів, там, чи 30 метрів і 80 метрів, точка прицілювання дуже сильно пересувається по вертикалі. Для таких випадків, звичайно, що краще, щоб прицільна сітка мала так званий мілдот. Не таємниця, що пневматична зброя вільно продається у всіх спеціалізованих магазинах. І придбати її може кожен громадянин України. Тож при користуванні нею не забувайте про правила техніки безпеки. А на сьогодні наш ефірний час вичерпано. Команда «Арсеналу» разом із партнером показу мережею магазинів зброї «Ібіс» прощається з вами.
До наступних зустрічей і тримайте порох сухим!